Взагалі зараз кіберспорт почав здобувати все більше і більше популярність. З шкільного віку я знав, що такі кіберспортивні ігри, і завжди розвивався в цьому напрямку, грав в Dota, Counter-Strike. З часом потім почав організовувати турніри, але вони були невеликих масштабів. Я надіюся, що в нашому місті це все зміниться, і нас будуть проводитися кожен рік все нові турніри, люди все більше будуть дізнаватися про новинки кіберспорту, про нові ігри, будуть тренуватися і вчитися командній дисципліні. Зараз кіберспорт можна розглядати навіть як бізнес. І він все більше і далі завоює ринок. От, наприклад, останній самий масштабний турнір по Доті International мав в своєму активі майже 3 мільйони доларів. Тобто весь призовий фонд – 3 мільйони доларів. Я почав створювати самі свої турніри і навіть зробив невеличку лігу по Counter-Strike. Вона була не масштабна, але все-таки було приємно, коли багато людей приходило і вигравали різні цікаві призи, такі як поповнення мобільного телефону, грамоти чи ще щось такого подібного. Який сенс турнірів на рівні місцевого самоврядування? Це отримати більше інвестицій, отримати інвесторів для команд, побачити, підняти свій рівень. Взагалі змагання команди з командою піднімають і моральний дух, і рівень гри. І наші хлопці змогли певним чином дорости до всесвітнього рівня. Масштабний турнір, який я створював, це було з підтримки Б'юта, який нам виділив спонсорські гроші. І ми зробили великий турнір, в якому приїхали люди з Львова, з Хмельницького. Я думаю, кожен з нас хотів хоча б раз в житті бути в чомусь самим-самим-самим крутим, самим кращим. І, може, певно, якраз кіберспорт – це є ваше. Далі вже, коли Counter-Strike мене почав трішки понадоїдати, я вже знав, що таке Dota, і почав грати в Dota. Я їздив на турніри по Доті в Хмельницький, який створював, спонсором якого був D-Juice. Я програв першу ігру, але все-таки те було приємно те, що я зустрів багато гравців, всі були командні, і зустрів багато друзів з Кам'янця-Подільського, які приїхали на цей турнір. І їздив на турніри по Counter-Strike у Хмельницький. Також часто багато в онлайн-турнірах, наприклад, по Quake 3. Я познайомився з одним з найкращих гравців по Quake 3 України, який грав в команді Kerchnet. Він мене дуже сильно навчив грати в Quake 3, познайомився з відомими гравцями світу в Quake 3, з якими навіть я грав онлайн. Взагалі, командні ігри, такі як Dota 2, вони допомагають дисциплінуватися. Це, як би це странно не звучало, це допомагає в житті. Навіть от зараз кажуть, там, от ти такий, ти граєшся в ігри, там, то так-то. А завдяки цьому я навчився графіці, я зараз отримав роботу. Певним чином зв'язано з тими навичками, які я отримав тоді. Взагалі, це гарна мотивація. В першу чергу, це спорт. Це такий самий спорт, як ті шахи. Може, це неприємно вам чути, але так. Всім гравцям я побажаю чесної гри і переможе найкраще. Да, ти. Та ні, не ти, да, бо той, щоб покрасивіший, так. Да. Чо сидиш? Йди тренуйся, а потім на турнір. 17 та 18 травня. Перший відкритий чемпіонат міста із спортивних комп'ютерних ігор KPCT Cyber Games Championship. Сам я навчався в 10-й школі і надіюся, що команда з 10-ї школи переможе в цьому турнірі як по Доті, так і по танку.